Мати 5-річного Данила Івана Бугун розповідає, за 3 роки відвідування сином садочка на новорічному святі вдалося побувати один раз. Коли дитина приходить: «Мам, я виступав, і так було гарно, а тебе не було». Я кажу: «Синочок, ми не можемо бути, тому що зараз такий час, такий період, і ми повинні дотримуватись тих правил, які нам встановлює держава». І дітям дуже важко, і батькам, звісно, важко. Хотілося б відвідувати такі свята. У дитячому садочку номер 37 «Незабудка» вихователі 6-ї групи разом з дітьми проводять репетицію свята. Вихованець дошкільного закладу Марк розповідає, ким буде на новорічне свято. Я буду ангелочком. А ти віршик вже знаєш? Да. А можеш сказати? Я ангелочок ще маленький і маю крильці біленькі. До вас на землі сьогодні повернусь і здійсню в сім'ї в цей час. Дівчата мають інші ролі. Зірочка. Чаклунка. Чаклунка. Зірочка. Два роки поспіль через карантинні обмеження батьки не мали змоги відвідувати новорічні свята та заходи, каже вихователька 6-ї групи Валентина Кущ. Зате відкрилася нова форма спілкування з батьками – це вайбер-групи. Усі події, які відбувалися в садочку, висвітлювалися в цих групах. За її словами, кожна вікова категорія дітей по-різному сприймають присутність та відсутність батьків на святі. Діти старшого віку, вони як актори, вони відкривають себе як з кращої сторони. Вони, коли бачать батьків, вони себе хочуть показати як найкраще, як найголосніше розказати віршик. А діти молодшого та середнього віку краще розкривають себе, коли поринають у світ героїв, які до нас приходять на свято, без присутності батьків, тому що їхня велика увага тоді відволікається. Директорка дитячого садочка номер 37 «Незабудка» Тетяна Слівінська розповідає, перебуваючи у жовтій зоні, змінили організацію масових заходів. Для старших дітей, тобто дітей від середня група і старша, ну, вкрай потрібно, щоб були батьки, тому що діти мають певний рівень уже навичок, знань, вони хочуть себе показати. З меншими дітками тут в нас неоднозначно, ми ще визначились, ми проводимо з батьками обговорення у вайбер-групах. Тетяна Слівінська каже, при яких умовах пускатимуть батьків на новорічні свята. Щоб один був представник від дитини, будь-хто, навіть це може бути бабуся, дідусь, але за умови, якщо у дорослого буде сертифікат зелений обов'язково, або ж тест, негативний тест. Ну і, звичайно, довідка про те, що людина тільки от перехворіла. Психологиня Оксана Афадієва говорить, на новорічних ранках дітям важлива підтримка та присутність батьків. Якщо дитина знає, що вона хвилюється, вона готувалася, а батьків немає, вона, звісно, буде підсвідомо потім на них за це ображена. А другий момент – це те, що деяких діток, батьки яких будуть присутні, вони будуть почувати теоретично до них заздрість, вони будуть почувати себе гіршими, ніж ті інші дітки. У жовтій епідзоні усі масові заходи дозволено проводити за деяких умов, розповідає виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти і науки Ольга Кшановська. Відповідно до постанови Кабінету міністрів і відповідно до постанови головного державного санітарного лікаря трактується, що масові заходи, освітні масові заходи дозволені з дотриманням усіх карантинних вимог. Тобто це масочний режим, це якщо жовта зона, це одна доза вакцинації або негативний ПЛР-тест. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.